Ми хочемо дуже допомогти, хочемо зараз стати дуже надійним і згуртованим тилом. Хочу сказати, що ми минулого тижня купили іще один джип. Джип був придбаний за волонтерські кошти. Приходять наряди з частин на потребу техніки. Шляхом залучення техніки з національної економіки, згідно нарядів з підприємств, ми її будемо поставляти зараз на даний час на бази зберігання. А з баз зберігання вона буде перерозподілятися вже в частини. На даний момент трошки важко працювати з хлопцями, які знаходяться на зоні антитерористичної операції, оскільки з ними зв'язку майже немає. Тобто, що потрібно їм, чим ми їм можемо допомогти, важко виявити і вчасно їм доставити. Є дуже велика проблема з двигунами, з паливною апаратурою, яка ремонтує тільки насос високого тиску, тільки Житомир у нас працює. Відповідно до того, що я бачу в інтернет-повідомленнях, є люди, які самостійно вже освоїли цей ремонт. Тому це питання зараз піднято дуже гостро, ми розбираємося, і на днях ми вже будемо мати точніше інформацію щодо кошторису і необхідності, де це можливо зробити. Зараз гостре питання стає з тої техніки, яка знайшла нас національної економіки по її доукомплектації. Є і знос машин, є і знос запчастин відповідних. Волонтерські організації через начальника та служби нам дуже допомагають. І фільтра, і масла привозили, і ремкомплекти привозили. Я сталкувався з проблемою забезпечення форми. Так, бригаду одягали тільки Закарпаття. Практично, форма, яка надійшла з Міністерства оборони, була роздана, але ви знаєте, що там бої, все горить, все тліє, тому дуже тяжко доказати потім, що чому ми так повинні закупляти і видавати якась хлопцям.